бути різні настройки, різні режими. І ЄРС або 5.8. Ну, коли я перевівся в цей підрозділ працювати з FPV-дронами, я кожен раз, коли одягаю окуляри, беру пульт, думаю собі, а мама казала, що ці ігри ні до чого хорошого не приведуть, а ось яка користь з них. Ми вчора отримали нову партію дронів, і сьогодні ми будемо займатися їх тестами. Будемо дивитися, як вони працюють на відстань, чи не пропадає зв'язок і так далі. Тому що кожен дрон, який ти отримуєш, обов'язково потрібно перевіряти. Тому що десь не десь може бути якась бракована деталь або щось подібне. Ну, основна їх задача — це завжди камікадзе, тому що в чому різниця? Майк по своїй системі, в нього він собі зависає, ти можеш відпустити пульт, він собі висить. З FPV-дроном такого немає. Тут завжди має бути повний контроль по його використанню, по польоту. І тому це скидується на швидкості, з висоти, пікірування. Ну, різні способи, кожен по-різному, але це робиться на швидкості. Зависання в ньому немає, плюс, як бачите, ну, камери практично у всіх дронів не опускаються, як Mavic. Це зарані потрібно все спланувати, як ти будеш виконувати політ. Мінімальні рухи вправо-вліво сильно міняється, як то літає твій дрон. Плюс, як-не-як, в противника дуже сильно розвинена система РЕБУ і РЕР. Це доставляє багато-багато незручностей. Ти не можеш працювати з одної позиції багато разів, тому що противник на це реагує, він включає свій РЕБ, глушить наші дрони, відповідно, постійно потрібно шукати нові позиції. Звідки літати, нові цілі, декілька разів летіти на одну ту саму ціль нерентабельно, тому що рано чи пізно вони підтягують або ж свої пушки, або, в принципі, включають повністю реп. Це відеоприймач, і воно працює, тому що я кажу, на різних частотах, тому під кожного дрона ми настроїмо відеоприймач, щоб воно його ловило правильно. А тепер все працює від антенни. Це за кравчек, як більше мнення за їх способності. Свої машини. А то твоя машина? Так, це моя власна.